було виявлено 49 порушень. В більшості ці порушення вони стосувалися роботи закладів громадського харчування. Крім того, були виявлені порушення при роботі магазинів непродовольчих товарів. Складалися на керівників окремих непродовольчих ринків відповідні адміністративні протоколи. На жаль, ринки не дослухались до пропозицій. Фактично, перенесення робочих днів на четверта понеділок воно не відбулося. Хочу сказати, що частина керівників ринків, частина адміністрації ринків дійсно прийняли рішення просто про те, що вони не будуть працювати у вихідні дні. Але інша частина, які допустили порушення, на них відповідно складалося адміністративні стягнення.